Поліція попереджає про небезпеку втрати грошей під час купівлі товарів через мережу інтернет. В Сумах у пастку шахраїв потрапила молода дівчина. Сумчанка хотіла придбати у подарунок для брата новий мобільний телефон. Але зайшовши на сайт Віник, втратила 11 тисяч гривень власних коштів. Звернувшись до поліції за допомогою, дівчина розповіла, що у соціальній мережі Instagram вона знайшла інтернет-магазин з продажу мобільних телефонів і оформила замовлення мобільного телефону iPhone 11. Але в переписці з продавцем дізналась, що потрібно робити повну передоплату за товар. І робити її варто, перейшовши за вказаним посиланням. Заявниця внесла потрібну суму – майже 11 тисяч гривень, зробивши відправку грошей зі своєї банківської картки. Але після проведення оплати товару невідомий продавець на повідомлення та дзвінки перестав відповідати. Зараз шахраї все частіше користуються сайтами-двійниками. Тобто сторінка, яку ви відвідуєте, візуально виглядає як справжня. Однак у гіперпосиланні вказані зайві букви або цифри. Оплативши товар чи вказавши власні персональні дані на такому сайті, ви потрапляєте у пастку зловмисників. Необхідні вам товари ви так і не отримаєте, а ваші персональні дані можуть бути використані проти вас. За інформацією відділу комунікації поліції Сумської області.